Ні, чекай, ну я ж вона тільки. І що ви одразу на міль сіли вже? Куда идите, да, уэ? Через драму, ну, через не драму, а через забор КПУ походить. А буктер морду не а буктер... Ти ж зробив на руку виходить. Ну, не троїшся, так це буктер. Ти ж думав, що він перескочить, ти зробив на руку. Через пів години до Коржика. Залка! Де ви там? Іди туди! Ну що ви, іди туди! Класти мене в куму! Одненькі кадри! А? Чого? А то по зимі ми будемо туди далі. Тому на цьому не йдеться. Тут просто так. Воно дівчата будуть йти, зніми. На, то груди, нас треба просто розкрити. Іди сюди, що ви? Ну то груди, зараз прийде. Ми так плисти, годину будемо. Ну а зараз то плисти можна. До нас туди довго плисти проти течі. Так легко забути. Течі, як тут. Нічого тобі нема, течі. Зараз буває. Кум, ти, ото твоя сторона. Пройди. Це довгі. То, Саша, мимо тебе, давай проплуємо. Давай. Ти якийсь. Давай. Ой, на морі, і хая погода, ой, на морі. Хая пола, пенева мого, пенева спокою, пенева спокою. А що ж вона, Yeah.
Ти гребеш завжди не з тої. Не спокойся, не дай трохи дитину. Чуєш? Що? Дай Боже місце. Одійдем? Ні. Нахіга йдем спокійно. Та нормально вас так і видно. Горба зніми. Подождіть. Давайте почекаємо. То подожди, Наташ, ми далі. Та мені мене не буде видно просто. Повертайтеся. Ви тут мені не будете задуматися. Фотка. Мене Наталка ще. Ти мене тако знімав, щоб було ліс видно? А? Щоб мене чайку і ліс? Знімав. Бо ти, я бачу одну воду, якщо ти зверху хотів знімати, то ти одну воду знімав. Я тако вас весь час знімаю, щоб було ліс видно. На березі познімаєш. То грібіть сюди. Хлопаки, сюди грібіть. Ну, давай загрібай сюди. Всього, всього, всього. Що ти робиш? Я ж тобі все не дам сюди.